15 жовтня відзначається День білої тростини. Ми не завжди знаємо, з якими труднощами зіштовхуються незрячі люди. Сьогодні у нашій студії є гості, у яких ми можемо запитати, що та як відбувається у їхньому житті, як вони живуть. Ну і взагалі мені дуже приємно, що ви сьогодні у нас, сьогодні присутні. Це Сергій Зеленков, громадський активіст, викладач курсів з використання сенсорних смартфонів за допомогою програм невізуального доступу, член Українського товариства сліпих, і Леся Лимар, інструкторка з організаційно-масової роботи Дніпропетровської обласної організації УТОС, тифлопедагогиня, інструкторка з орієнтування у просторі для незрячих і громадська активістка. Тож, дуже рада, що ви у нашій студії. І ми сьогодні, звичайно ж, будемо не лише говорити, а ми ще й покажемо нашим глядачам, як виглядають книги для незрячих. Це книги зі спеціальним шрифтом Брайля. І також ми ще покажемо ще багато чого от з тих орієнтирів, які ви принесли сьогодні, і вже вони лежать у нашому столі. Тож, розкажіть, будь ласка, як взагалі вам живеться, і, можливо, є якісь питання, на які хотілося б звернути особливо. Ну, давайте з вас, пані Лесю, почнемо. Ну, якщо абстрагуватися від цієї проблеми, тому що насправді люди незрячі – це такі самі люди, вони просто живуть, і у них такі самі, точно такі виникають проблеми, як і у всіх інших. Це навчання, створення родини, походи до магазину, ну, якісь побутові речі виконувати. Якщо людина з дитинства незряча, то вона цьому навчається. Ну, ми будемо брати найпозитивнішу історію. Да? Як, її навчають або батьки, або вона в спеціалізованій школі навчається. Вона не знає іншого свого стану. І вона призвичається так, як є. І це люди переважно, вони, ну, звичайно, є якісь труднощі, але вони не залежать від того, що зору немає. Вони залежать від того, що суспільство наше, воно не завжди готове приймати таких людей. Ну, а звичайно, якщо людина втрачає зіру в дорослому віці через якусь травму або просто з віком, то це, звичайно, може бути, ну, така... Ото вже страшніша проблема, мабуть, для тієї людини, да. Коли вона з часом, вона бачила, а з деяким часом вона втратила. Сергій, от як у вас у вашому житті відбулося? Трошечки можна вас запитати? Ну, от хочеться з вами більше поспілкуватися. Що відбувалося у вас? Як сталося, що у вас зараз проблеми з зором? Болезнь. Просто по болезни у меня сахарный диабет и с самого раннего детства, и со временем просто село зрение. По поводу того, тяжело ли живется, это смотря как воспринимать данную ситуацию. На самом деле это просто иной образ жизни. Это не конец жизни, это начало новой жизни. Мы точно так же, как и любой, даже тот же зрячий человек, хочет ходить по ровной дорожке, без ям, без каких-то препятствий. Вот у нас то же самое, просто у нас способ передвижения заключается в том, что мы свой путь ощущаем не зрительным контактом, а через тактильную трость для незрячих. Поэтому в данной ситуации, наверное, у нас самая большая проблема – это вот с передвижением, с разбитыми тротуарами в большинстве мест города. Ну, от ви знаєте, це, мабуть, проблема для усіх, так? Для усіх мешканців України, я скажу так, тому що не лише у нашому місті є ями і взагалі такі тротуари, по яким важко ходити як зрячим, так і незрячим. Тут справді. А з приводу взагалі життя, ну, мається на увазі що? Це влаштування на роботу, наприклад, так? Це існування за якийсь кошт. Це ж теж проблеми. Теж треба якимось чином влаштовувати собі життя. І треба розуміти, як далі бути. Що у вас і як ви вирішуєте ці питання? Ну, на эту тему я могу сказать, что, наверное, не так сложно, хотя устроиться на работу тоже сложно. Сейчас мало кто хочет брать на работу человека с инвалидностью, потому что они не знают, что с нами делать. Но не меньшей проблемой, мне кажется, является обучение нас той или иной профессии.
даже вот для нас, в принципе, доступна IT-сфера, программирование, наборы текста и так далее. Но недостаточно квалифицированное идет обучение. А многие вообще не хотят с нами, опять же, связываться, потому что это никак не регламентировано, непонятно, как нас обучать. Ну і, можливо, довго, так? Можливо, немає тих програм, які були б затверджені, так? Ну, я ж говорю, це скоріше не регламентовано. Тобто з нами не знають, як поступати. Є люди, які, да, йдуть на зустрічу і беруться обучати, беруться взяти на роботу, але це скоріше, мабуть, виключення, ніж правило. Тобто виходить, що ви самі собі повинні влаштувати життя і знайти той шлях, так, той заробіток, який буде вашим. Да, ну, виходить так, самі собі. Ну, так, в основному, так. Ну, так. Пані Лесю, а з приводу того, як люди можуть орієнтуватися у просторі, це насправді теж дуже така серйозна тема і серйозна проблема. Взагалі, якщо вже говорити про те, що людина втратила з часом зір, наприклад, так, то їй, мабуть, взагалі дуже важко зробити перший крок. Перше – це зрозуміти, що ось є така проблема, і це вже сталося. А потім далі вже орієнтуватися, вчитись. З чого вони починають вчитись, ті люди, які приходять до вас? Чи, можливо, ви до них? Як ну, насправді, ця служба, у нас дуже на низькому рівні поставлена ця служба, взагалі, ні на якому рівні, тому що немає такої державної підтримки. Ну, я вважаю, що це повинна бути така міжгалузева співпраця, тобто, коли медицина, перше, хто дізнається, що людина, якісь виникають проблеми з зором, це медицина. От, як тільки медицина зрозуміла, що у цієї людини вже все, зір втрачений, він не повернеться або залишиться на дуже мінімальному рівні, про таку людину необхідно повідомляти, одразу направляти в соціальні служби, і вже там повинні працювати психологи одразу, ще на цьому рівні, тому що людина, от саме цей переломний момент, вона може впасти в депресію і дуже пройде багато часу, поки вона захоче взагалі щось там навчитись ходити або взагалі щось робити. Тому і ну, звичайно, на сьогоднішній день в Україні немає жодного навчального закладу, який би навчав інструкторів з орієнтування у просторі. Це дуже серйозна професія, і ну, там в титрах, ну, я так вважаю, що я трошки це вмію робити, але ну, такої, наприклад, документу я такого не маю, що я інструктор з орієнтування у просторі. Тому що ніхто цього документів не видають. Таких. Не видають, тому що немає такого навчального курсу, немає такого. Ну, є заклад Національний педагогічний університет імені Драгоманова, де навчають тифлопедагогів саме за цією вузькою спеціальністю. Але у Польщі для того, щоб отримати диплом інструктора з орієнтування, наприклад, треба тифлопедагогу ще рік навчатися. А якщо просто вища освіта, там педагогічна, наприклад, або психологічна, то 2 роки треба навчатися. Тому це дуже серйозно. І ну, немає соціальні... У нас є, наприклад, реабілітаційний заклад от у місті Дніпрі, да? Центр соціальної підтримки людей, які втратили складну життєву ситуацію. Але послуг для людей незрячих там взагалі не передбачено ніяких. А чому, як ви думаєте? Це ж серйозна проблема. Так? Серйозна, і таких людей достатньо. Да, але я не знаю, чому. Ми говоримо про це вже, ну, можливо, тут тому і виходить так, що немає таких спеціалістів, немає такого в класифікаторі, такої професії немає, інструктор з орієнтування в просторі незрячих, тому вони не можуть, немає навчальної програми, яка би була затверджена міністерством, а це державний заклад, вони не можуть ніяким чином, це може бути тільки на рівні якогось гуртка. Ну і навіть на рівні гуртка немає. Зараз діє, вступив в силу закон про соціальні послуги. Розроблена, наприклад, стандарт соціального фізичного супроводу незрячих. Це, тобто, там все розписано. Якщо людина незряча потребує супроводу, то вона може звертатися, ну, до цієї служби соціальної, яка надасть їм
спеціаліста. Але ж знову ж таки, спеціалістів немає. Хто їх повинен навчити, цих навіть супроводжуючих? Так. Як це, який механізм? І ми зараз, закон Верховна Рада прийняла, хтось розробив, Міністерство соціальної політики стандарти розробило, а як на місцях це впроваджувати? Поки що не відомо. Ніхто не знає. Да, ми зараз починаємо направляти листи, так як формуються бюджети зараз на наступний рік. І ми вже звертаємось, будь ласка, до влад місцевих там по містах, щоб включили в бюджет штатну одиницю для організації цієї служби фізичного супроводу людей з інвалідністю по зору. Тому що, крім того, що людина, поки вона почне самостійно орієнтуватися, почне і кудись взагалі дойде до якогось хоча б такого кустарного спеціаліста, який її чомусь навчить, вона повинна кудись вийти. А якщо у людини, наприклад, вже діти дорослі, вони також працюють, так, або людина сама живе, або діти в іншому місті, або за кордоном, і вона вже залишається сам на сам, і це ще посилює її цю проблему і ці психологічні. Звичайно. Це насправді ситуація така зараз невтішна, просто страшна якась відбувається, невідомо. Сергію, от скажіть, будь ласка, а як вам в дитинстві тоді ще, так, коли от ви ще пам'ятаєте той час, коли вам вдалося навчитись орієнтуватись? Ви дуже активна людина, ви багато чого зробили в своєму житті, ви от і курси ведете, і дуже активно спілкуєтесь. У вас зовсім інша ситуація. І можна сказати, що ви от адаптувалися настільки добре, що не помічаєте цієї проблеми. Так? Це так і є? Чи це тільки так здається? Ні, не замічати цю проблему не можна. На самом деле, поначалу, коли я тільки потеряв зрення, це було дуже тяжело. Потому что психологически мозг все равно цепляется за прошлое, что я буду видеть, я не знаю, как дальше жить, а как это вообще передвигаться, не видя или пользоваться чем-то. Но это надо просто пережить. И самому пережить это сложно. Вам хтось допомагав, так? Батьки, мабуть, чи хто був? Ні, так в житті вийшло, що попалась дівчинка, яка показала, що це не кінець житті, і далі вже якось стало проще. А так, це дуже тяжело. Бачите, треба, щоб хтось був хоча б поблизу. Так, звісно, щоб рядом хтось був. Так, хто підтримав. От перше, мабуть, отак, пані Лесю, це психологічна та підтримка тієї близької людини, яка зрозуміє. Близьку людину також треба навчити, тому що батьки Сергія приходили до нас неодноразово, і ми з ними також, Сергій взагалі не хотів ні чути, взагалі ніяких контактів. І навіть коли він перший раз до нас прийшов, то це було так, я прийшов. І що далі? Тому така. Тобто ви працювали так, у вас така співпраця вийшла все одно, якщо в Сергія є результат вже на сьогодні. Я думаю, що да, ми теж трошки до цього доклали там. Невеличку. Тут з приводу книг і з приводу шрифтів хочеться показати тим людям, які ніколи не бачили, а можливо не знають, не знайомі. Ми сьогодні з вашою допомогою зможемо, можливо, щось тут Давайте почнемо з того маленького кубика, там де 6 маленький кубик. Штучок. Зараз подивимось. Ага, є такий маленький кубик. Так. І тут до нього ще тут є. Ні, це не то. Це не треба? А, оцей маленький. Почнемо з цього, з маленького. Що це таке, розкажіть, будь ласка. Давайте я візьму оцей, бо тут трошки немає. Ладно, вистачить цього. Так, оце ми бачимо такий кубик. Тут є 6 отворів. Це така схема взагалі шрифту Брайля. Шрифт Брайля складається з комбінації з оцих 6 крапочок. Кожна крапочка має свою певну позицію. От якщо дивитись так, це права, так? А якщо ми дивимось, то зліва. Ага, якщо як для глядачів, то це буде зліва. Перша, правильно я кажу, Сережа? Читаємо ми зліва направо, пишемо справа як читаємо, наліво. Як ми читаємо. Навпаки треба вчитися. Да, ні, як читаємо спочатку, розглядаємо, як читаємо. Перша, перша крапочка в верхньому лівому куті, далі вниз друга і третя.
І з іншого боку – четверта, п'ята і шоста. От з цих шести крапочок можна скласти 72 різних комбінації. Угу. І кожна певна комбінація щось позначає. Цифру, букву, символ ноту, символ, знаки пунктуації, ну, будь-що. Математичні якісь знаки, функції, там з фізики різне. Ну, все, що, ну, які у нас є в звичайному шрифті, те саме і є у Брайлі. Ну, шрифт Брайля, він складається з... Основа його латиниця. Тому що, ну, Брайлі, він, ясно, був француз і використовував латиницю. А вже кожна країна, вона вже адаптовувала до свого... А ну, у нас як адаптовано? Ну, у нас ми українські є українські, просто колись уже до кирилиці адаптували і так всі користуються. От перша верхня крапочка – це, наприклад, буква А. Угу. Якщо закрита вона, так? Ну, закрита, оце... Да, значить, ну, це крапочка, так. Якщо ми написали, так, крапочку. А дивіться, якщо там, наприклад, на десь тут, то це в книзі, наприклад, так? От ми відкриємо, подивимось, то тут теж ми можемо відчути, ну, на дотик, так? Ну, от, наприклад, букву А, чи там, чи цифру, ось, 4. Так, звичайно, так? Просто... така, ну, сама це, крапочка буде. Так, це, то, звичайно, така сама позиція. Угу. Просто цей кубик використовується для маленьких дітей або для людей, які ніколи не бачили, що таке шрифт Брайля, не знають, вони тільки навчаються, для того, щоб зрозуміти систему, що кожна крапочка розташовується на певній відстані одна від одного, що вона має кожну, ну, конкретну позицію. Якщо це перша, то вона завжди буде перша. Вона ніколи не буде там зліва, справа, там внизу. Вона завжди знаходиться у цьому верхньому лівому кутку. І ми знаємо, що це буква А. Якщо ми перша-друга крапочка, то це вже буква Б. Ну і так далі. Тобто виходить, що ми ось так от пальчиками, коли можемо доторкнутися, ми всі оці крапочки на дотик відчуваємо і знаємо, що там написано. Да. Шестикрапка, коли на письмі, то вона ось такого розміру, я так зараз не пам'ятаю точно, щоб сказати параметри, але вона розроблена таким чином, щоб під пучку пальця потрапляла одна буква. Ага. Да, тому так. Вона такого маленького розміру. І для того, щоб читати, писати, взагалі, зрячій людині вивчити шрифт Брайля, це не складає ніякої проблеми. Зараз в інтернеті є абетка, відкриваємо, дивимося, можна використовувати, якщо хочеш записку написати, написати у школі, наприклад, сусіду, то можна вивчити шрифт Брайля і користуватися ніхто не зрозуміє. Да, як тайнописью. Так, ясно. А ось я ще покажу, тут ви з собою ще принесли, дуже швиденько покажемо, бо вже час завершується. Так, давайте, грифель це сюди, це прибор для письма, ми пишемо ось так з іншого боку, а тоді, тому що коли в приборі пишемо, ми ж тут натискаємо, тут втиснуті виходять, тоді перевертаємо і вже тут читаємо. Ага, втиснуті крапочки будуть з іншого боку. Так. Да, тому зеркальне письмо. А оце що таке? Це? А це, коли дітвора приходить, то можна пограти, ми граємо в універсальне доміно. Універсальне доміно, його можна використовувати, ну, наприклад, в родині, якщо є незряча дитина або незрячий. Ну, це дитяче доміно, геометричне. А є взагалі звичайне доміно, також воно з випуклими такими штучками. Тому що ним може користуватися як звичайна зряча людина, да, так і незряча, вона на дотик може відчувати, ну, яка тут фігура. Яка фігура, яка, ну, фігурка, по виямкам, да. Так, воно ж там трошки виямки є. Ну, воно тут не виямки, тут нормальний такий рельєф. А, тут зверху ми бачимо. Так, от береш, от, Сережа, ну, визначи, які там фігурки. Ну, треугольничок і кружочок. Да, так, тобто одразу. І ще воно магнітне, тобто можна на магнітній дошці або на холодильнику, або ще на чомусь грати. Причіпляти, так, да. І це взагалі дуже цікаві. Такі класні інтерактивні отакі от ігри, ну, це ж взагалі можна так гратися ввечері, проводити час дозвілля людям. Ну, ну і не тільки такі ж є, так, да. Є багато різних. Є щось не так багато, як хотілося, але вже потрошку з'являється. І було би класно, якби зараз бібліотека стає такими
ну, простором таким загальним для спілкування, якби в загальних місцях були такі присутні інклюзивні різні ігри, щоб незрячі люди мали змогу, так вони хочуть, звичайно, виходити, але, наприклад, піти в бібліотеку, то що я туди піду? Або в якісь настільні ігри, там, в антікафе, наприклад, що я туди піду? Все одно там для мене нічого немає. Або в кіно. От сьогодні, до речі, у нас буде відбуватись показ з тифлофільму через додаток «Іркетч», який розробляє громадська організація «Доступне кіно». І, ну, ми будемо показувати фільм, а кожна людина прийде зі своїм смартфоном, завантаженим додатком, і вона зможе слухати, ну, вже собі тифлокоментар у навушниках. І це, ну, з часом це буде доступно, і це робиться для того, щоб незряча людина зі своїми зрячими друзями змогла прийти в кінотеатр і просто зручно для себе дивитись провести фільм. Час хоча б, да. Так? Ну, це, да, мабуть, мрія майбутнього, коли всі ми разом зможемо спілкуватися на вулиці, так? Ну, просто сходити кудись в якийсь заклад, піти в кіно, от як ви кажете, так? Щоб там були ігри якісь, ну, і взагалі, щоб якось, да, зблизити людей. І якщо це там людина втратила якийсь там, не знаю, там зір чи може слух, все що завгодно, так? Але якщо ми всі разом будемо, то ми не будемо відчувати цих проблем. Це буде краще для нас усіх. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді дуже приємно було з вами поспілкуватися. Бажаємо, щоб тих проблем, які ми кожного дня відчуваємо, а ви їх відчуваєте ще більше, ще, мабуть, яскравіше, щоб їх було менше. Дякуємо і вам, але ми намагаємось не звертати уваги на проблеми, тому треба на них менше звертати уваги, і все буде добре. Так, ну, звичайно, лише так, а як же інакше? Ну, ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.